член журі. Я Швед Катерина, учениця 9 Б класу загальноосвітньої школи номер 30 міста Краматорська. Пропоную вашій увазі доповідь на тему двостулкові молюски затоки Білосеройської коси у Національному природному парку Маотида Донецької області. Двостулкові молюски відіграють важливу роль у морських біоценозах, беруть участь в очищенні водойм для органічних суспензій. Мають велике значення в ланцюгах живлення. Вони утворюють перли, які використовуються людиною для ювелірних прикрас. М'ясо багатьох молюсків використовується людиною для харчування. Вони служать і технічною сировиною. Ліки, виготовлені з міді, допомагають позбутися суглобового і ревматичних болів. Національний природний парк Маотида був створений указом президента у 2009 році. Площа суші парку понад 20 тисяч гектарів з приєднанням 14 тисяч гектарів акваторії. Молокофауна акваторії Національного природного парку Маотида загалом і двостулкові молюски, зокрема, практично не вивчалися, тому наші дослідження є дуже актуальними. Метою дослідження було виявити видового складу двостулкових молюсків у берегових викидах узбережжя Азовського моря у межах Національного природного парку Маотида. Для досягнення поставленої мети були вивчені завдання, об'єкт та предмет досліджень, робота має практичне значення та наукову новизну. Матеріал збирався у 2019 по 2021 рік на узбережжі Азовського моря у населених пунктах Юрівка та Білосеройської коси Мангушського району Донецької області. На обліковому майданчику розміром 20 квадратних метрів зібрані всі великі черепашки, які були відзначені візуально. Також було взято 3 проби, що складалися з цілих черепашок, піску та залишок стула. Потім проби підсушувалися до сипучого стану і просіювалися через кілька сит. З відсіяних фракцій вибиралися всі неушкоджені черепашки двостулкових та червоногих молюсків, відсортовувалися та підраховувалися та розподілялися за видами. Систематичне вилучення молюсків викладено відповідно до електронного ресурсу WORMS. Також оглянуто низьку одиницю зберігання у зоологічному музеї у міста Київ. В акваторії Національного природного парку відзначено 14 видів двостулкових молюсків, черепашки, яких були викинуті хвилями на берег та входять до складу берегових викидів. Це такі види, як Мія аренарія, Монодакна колората, Цератодерма глаукум, Метилястер линеатус, Метилиус галлопровинциалис, Анодара кагошименсис, Лентидіум медитераніум, Хамела галіна та Дресина поліморфа. Вони відносяться до 2 підскладів, 8 родів, 12 родин та 14 родів. Серед найбільш черепашок, зібраних нами на обліковому майданчику, відмічені тільки 4 видів молюсків. Найбільш чисельними були раковини Мія аренарія – 60 екземплярів на метр квадратний. Чисельний стулок Цератодерма глаукум становило 24 екземпляри на метр квадратний. Чисельний стулок Метилястер галлопровинциаліус – 36 екземплярів на метр квадратний. У фракції 8+, знайдено черепашки 6 видів молюсків. Найбільш чисельними були черепашки Цератодерма глаукум та Мія аренарія. Найменш чисельними відзначена для черепашок 2 видів – Метилястер линеатус та Монодакна колората. У фракції 4+, знайдено черепашки 3 видів молюсків. Найбільш чисельними в переліку на одиницю площею були черепашки Цератодерма глаукум та Лентидіум медитераніум. По відношенню до ґрунтів двостулкових молюсків можна поділити на кілька груп. На твердих ґрунтах поселяються Метилястер линеатус, Метилиус галлопровинциалис та Дресина поліморфа та Острея едуліс. На піщаному дні найчастіше зустрічається Монодакна колората, Хамелія галіна, Мія аренарія, Лентидіум медитераніум,
Арба альба, Донацила карнея та солен вагіна. У мережевому горизонті дна викопує свої норки Барнея кандідна. На всіх типах ґрунтів мешкають Анадара кагошіменсіс та Церестодерма глаукум. По відношенню до солоності води дна монодакна колората та дресина поліморфа є мешканцями лиманів та гирл річок, у яких солоність не перевищує 5-7 проміля. Всі інші мешкають при солоності 10-18 промілів і навіть 30 промілів. Представниками реліктового понтокаспійського комплексу є два види молюсків – монодакна колората та дресина поліморфа. 10 видів, які представлені на слайді, є представниками середземноморського зоографічного комплексу. 2 види є новими вселенцями. Анадара кагошіменсіс вселилися сюди порівняно недавно з басейну Індійського та Тихого океанів. Мія аренарія вселилася до Азово-Чорноморського басейну з Балтійського моря. В результаті проведених досліджень можна зробити такі висновки. У берегових викидах в акваторії Національного природного парку Маотида виявлено 14 видів двостулкових молюсків, що належать до 12 родів та 14 родів. Дуже низьким показником видового різноманіття 1,3 виду на родину та 1 вид на рід свідчить про досить складні природні умови існування для молюсків у затоці Білосарайської коси. Найбільш чисельними види берегових викидів є Церестодерма глаукум, Лентідіум медітераніум, Мія аренарія та Мітіліус галопровінціаліс. Найбільш рідкісними є Анадара кагошіменсіс. Петрофільним комплексом представлено 4 видами, самофільним 7 видами, аргілофільним 1 видом, еврибіонтами є 2 види. 2 види є солоновато-водними організмами, 12 видів евригалінними видами. У середній частині північного узбережжя Азовського моря знайдено вид Донацила корнея, вперше виявлений в Азовському морі понад 100 років тому. На східному узбережжі Бердянської коси виявлено 3-е місце мешкання цього виду з досить високою чисельністю. Дякую за увагу!